Привіт, друзі! Пам'ятаєте цитату з мультфільму? Повір мені, Карлсон, не в пирогах щастя. Ти що, з глузду з'їхав? А в чому ж іще? Повністю згодна з Карлсоном. В чому ж ще? Пропоную приготувати пиріг під назвою «Галета з персиками». Я Тетяна Тазарачева, і це кулінарне шоу «На кухні». Що таке програма «На кухні»? Давайте я нагадаю правила. Кожного разу ми будемо запрошувати до цієї кухні двох дітей. Спочатку я буду готувати певну страву, а потім діти намагатимуться її повторити. Тобто в нас відбудеться такий своєрідний майстер-клас. Сьогодні мої гості – Нікіта, 11 років, та Аліса, 10 років. Привіт, друзі! Скажіть, будь ласка, ви любите готувати? Так. Аліса, ти? Так. А солоденьке любите? Так. Нікіта, розкажи, будь ласка, нашим глядачам, чим ти займаєшся у вільний час? Карате. Я люблю малювати та комп'ютерні ігри. А готувати любиш? Так, дуже. Добре. Аліса, і ти, будь ласка, розкажи нашим глядачам, чим ти займаєшся у вільний час? Я люблю малювати на графічному планшеті та займаюся музикою. Це дуже круто. Я дуже рада, що наші діти люблять готувати, що вони такі різнопланові. Тож, давайте приступимо. Я нагадую, що сьогодні ми готуємо галету з персиками. Для тіста нам знадобиться 190 грамів муки, 120 грамів вершкового масла та ще 20 грамів для обмазки готової галети та 3-4 столові ложки холодної води. Приготуємо основу для нашої галети, а я заодно розповім про рублене тісто. При роботі з рубленим тістом є одне дуже важливе правило. Все повинно бути дуже холодним, майже льодяним. І якомога менше все чіпати руками, тому що вони дуже теплі. Рублене тісто – це щось середнє між пісочним та слоєним тістом. Воно дуже смачне, розсипчате, той же час міцне. А якщо я вам скажу, що це тісто підходить не тільки для десертів, то це вже зовсім інший рівень, правда? Приступимо. А вас, діти, я попрошу уважно спостерігати за мною і все занотовувати. Для тіста нам знадобиться, як я вже сказала, 120 грамів дуже гарно охолодженого масла. Я нарізаю його кубиками. У чаші блендера змішуємо масло, та муку. Наш блендер допоможе нам зробити тісто рубленим. Це можна зробити ножем, але в нас є така техніка. Блендер нарізав наше борошно з маслом до стану крихти. Пересипаємо більшу чашу і замішуємо тісто. У нас залишився всього один інгредієнт. Це холодна вода. Буквально декілька рухів. Вимішувати довго не потрібно, тому що наше масло може розтанути. Згортаємо наше тісто у шар і відправляємо до морозильної камери на 30 хвилин. А в цей час приготуємо начинку.
Для начинки нам знадобиться 1 столова ложка борошна, 1 столова ложка крохмалю та 2 столові ложки цукру, а також будь-які фрукти. В нас це персики. Всі сухі інгредієнти треба змішати. Та перемішати. Персики наріжемо. Двадцять хвилин минуло, ми дістали наше тісто із морозилки і почнемо готувати саме найцікавіше. Присипаємо наш стіл борошном. Беремо наше тісто. Ось дивіться, діти, гарно буде розкатуватися тісто, коли борошно буде з двох сторін, але не дуже багато. І розкатуємо наше тісто. Якщо десь будуть великі шматочки масло, то це не страшно, воно від цього буде більш слоєним. За допомогою тарілки виріжемо гарний кружечок. Аліса, можна тебе попросити противень? Дякую. Дивіться, я вас зараз навчу, як гарно перенести тісто на противень. Кладемо нашу скалку і так закручуємо. Нічого страшного. Ми потім там зробимо. А тут розкручуємо. Все. У нас готово. Беремо наші сухі інгредієнти і розподіляємо по тісту. Залишаючи з країв по декілька сантиметрів. А що це? Тут, пам'ятаєш, ми змішували муку, цукор і крохмаль. Ця суміш нам потрібна, щоб коли наші персики будуть пускати сік, щоб цей сік не розпливався з тіста. Так, беремо наші персики і викладаємо гарненько. Нікіта, а ти б які фрукти взяв для начинки? А я люблю будь-які фрукти. Так, абсолютно всі? Так. Круто. Твоїй мамі дуже пощастило, тому що інших дітей не заставиш їсти фрукти. Викладаємо гарненько. Я люблю, коли дуже багато начинки. А тісто підніметься потім? Ні, воно і не повинно підніматися, тому що воно пісочне. Але це буде дуже смачно, я обіцяю. Наші персики ми виклали, і тепер треба дуже обережно загорнути края. Ось так. А для того, щоб скоринка була рум'яною, змастимо нашу галету розтопленим вершковим маслом і посипемо цукром. Отже, залишилось лише запекти. Для цього ми розігріємо духовку на 210 градусів і покладемо туди галету на 30 хвилин.
Ось така краса в мене вийшла, а тепер ваша черга готувати. Наші галети готові. Діти, ви задоволені результатом? Аліса, як тобі? Я задоволена своїм результатом. І мені подобається моя галета, бо вона дуже смачно. Смачно виглядає, так? Виглядає, так. Мені теж вже хочеться її спробувати. Нікіта, як тобі твоя галета? Я не знаю, але я, мабуть, думаю, що це буде вкусно. Мне нравится в моей галете то, что я, во-первых, ее приготовил сам, старался, ну и, во-вторых, она неплохо выглядит. Так, я с тобой згодна. И я следовал рецепту, который давали нам вы. Так, тобто, якщо щось не вийде, то ми знаємо, хто винний, так? Дивіться, а зараз ми перекладемо ваші галети у тарілки різного кольору. Нікіти галету ми перекладемо, зараз лопаткою допоможу. Ми перекладемо у блакитну тарілку. А Аліси? О, білу. Так, Аліса твоя така міцніша. Так. І зараз ми запросимо ваших матусь. Вони будуть дегустувати ваші блюда і намагатимуться вгадати, де чия страва. Тільки ми з вами знаємо, що в блакитній тарілці Нікіти галета, а в білій тарілці Алісина. Кличемо наших матусь. Будь ласка, заходьте. Що тут наші дітки приготували нам? Ух ти, як здорово! Приготували дуже смачні галети з персиками. Це Альона, мама Аліси, та Юля, мама Нікіти. Матусі, я вам пропоную скуштувати та відгадати, де чия страва. Де страва Аліси, а де страва Нікіти. Ну, виглядить дуже вкусно. Всі три апетитні. Дуже просто. Я тут відрізала по два шматочки, ви можете брати і куштувати. Вкусно, здорово, такой летний. Мне кажется, зачем угадывать, где чей пирог, если они и так вкусные. Тут нет соревнования, поэтому главное опыт и знания, которые они получили сегодня, готовя эти блюда. Так, я згодна. Тем більше, вони все готували самі. Ну да, думаю, будут бабушек дома удивлять теперь. Пап. Еще, давайте. Тепер... Так, якось. Обмениваемся. Так. Я думаю, діти вам зараз заздрять. Вони так хотіли скуштувати вже скоріше. Думаю, Нікіта точно. Я йому завжди говорю, у нього синдром Вінні-Пуха. Сладості слишком любить. Так, ви ще не смакували ось цю страву, так? Так. А Юля ще оцю не смакувала. Да. Я не знаю, як ви будете вгадувати. Можливо, по сервіруванню, або по нарізці, або, я не знаю, по товщині. Може, по цвіту.
Разве что по цвету тарелок. Может, синяя тарелка? А может, тут нас хотели как-то запутать. Запутать. Да. Все очень вкусное. По вкусу очень сложно определиться, потому что да. Они действительно я не думаю, очень вот похожи. Я думаю, вот это Алисы моей. Так, як вам? Чому вам так здається? Я думаю, цвет тарелки играет значение. Мне тоже кажется, у нас и... вот есть похожие тарелки дома. А діти не обирали, яку тарелку вони покладуть. Ну, так как все-таки девочка, может, чуть-чуть поаккуратнее, может, как-то в дизайне этих, так она любит рисовать, и у нее к этому есть способности, она, наверное, аккуратненько тут тесто, тут каемочку делала. Мне кажется, вот это отличительная черта. Но вкусно, все три вкусные, бесподобные. Мне кажется, что Никита, потому что именно вот как фрукты нарезаны. Я вважаю, прийшов час розкривати карти і розкажемо нашим матусям, де чия тарілка. Отже, Юля, ви вгадали. Тарілка Нікіти блакитна. Він дуже старався, нарізав дуже активно. Альона, а ви майже вгадали, тому що ця тарілка Аліси і галета в неї теж дуже акуратно згорнута. То що, давайте покличемо наших дітей? Ви всі молодці, у вас дуже гарно вийшло, а я, як завжди, бажаю вам гарних експериментів у кулінарії. До нових зустрічей на кухні!